Усім привіт! Хочу показати практичну демісезонну куртку для дитини від бренду Cool Club. Вона чудово підходить для весни та теплої осені. Ось такий поліестеровий приємний матеріал зверху, дуже ніжний квітковий принт. Усі краї вироби йдуть з еластичними манжетиками. Ось та курточка виглядає ззаду. Вона комфортно розшивається на замочок з захистом від прищібань. Всередині поліестерова підкладочка і додатково маємо силіконовий наповнювач для утеплення. Капюшончик також з еластичною тасьмою. Дуже практична куртка для щоденних прогулянок. Придбати її можна на нашому сайті ilovemami.com.ua.